Павло Мишев працює касиром у супермаркеті. Повертається додому пізно ввечері. Ось тією, умовно скажемо, дорогою. На ній безліч ям і вибоїн. А пересувається Павло на спеціальному візочку, так званому електроскутері. Шкода буде, каже чоловік, якщо на такому асфальті він зламається. Дістати новий дуже важко, коштує він чимало. Цими вихідними Павло біля свого будинку самостійно зробив маленький пандус. Тепер можна зберегти техніку і дістатися додому іншим, зручнішим шляхом. Взяв вдома відро води, второй взяв маленький. Мішок, у мене 5,5 мішка ушло на цемент, 2 відра піска і відро з половиною щебеночки. Мені, скажу, дуже удобно. Тому я вирішив його зробити і скинув в соцсетях своїх, де зареєстрований. Ну, пускай бачать, як це легко робиться. У мене немає ні шпателя, у мене немає кельги, які це все можна акуратненько виравнити. Все робив цими руками, а палка потім виравнював і все. Якщо робиш для людей, головне робити це з любов'ю та повагою, розповідає Павло. І додає, для бажаючих готовий провести майстер-клас, навчити, як робити пандуса. Ба й більше, готовий і чиновників проконсультувати. До них Павло звертався неодноразово, аж візочок і нині там. Коштів на доступність у бюджеті не вистачає. Можна це брати не з бюджету. Можна підійти к волонтерам, візьмемо, да, або там людям, які можуть допомогти фінансовими, обратитися. Тому що людям з інвалідністю тяжело передвигатися. Реально тяжело. Це треба нам шукати, де там є маленький такий як бордюрчик, щоб можна на коляску перескочити. Ну так нігде не можна. Недоступність – проблема не лише людей з інвалідністю. Від неї потерпають батьки немовлят і літні люди. Доступність у Дніпрі Павло Мишев оцінює на 10% із 100. А в якості порівняння розповідає про досвід європейських міст. Я проїжджав весь цей Франкфурт, во всіх центрах міста, потім центральний вокзал, аеропорт, ЦУМ, ну, площадь центральна, да, там, де знак євро, везде є удобство. Навіть в Києві, я от в Києві теж їздю, да, навіть там є. Чому невозможно зробити це в Дніпрі? Чоловік сподівається застати часи, коли це питання не буде риторичним, а поки доводиться поратися власними силами. Я не вважаю себе чоловіком з ограниченнями потребностями, да, ну, подумаєш, якщо в мене немає ні ног, ні рук. Ну, на этом жизнь она у нас не заканчивается. Чисто из-за этого, что если я что-то хочу сделать, то я это делаю. Георгій Марков, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.